Капуста, буряк та м'ясо – одні з головних складових українського борщу. Змалечку господин навчають його готувати та рецепт передають з покоління в покоління. І у кожного він свій, але продукти одні й ті самі. Скільки зараз коштує зварити справжній український борщ, дізнавалася журналістка відкритого Антоніна Чуйко. Яні лише 20, але вона вже має неабиякий досвід у кулінарії. Свій перший борщ приготувала разом з мамою в 11 років. Смак запам'ятала на все життя, говорить дівчина. Відтоді борщ готує частенько і завжди дотримується рецепту, який дізналася у дитинстві. У нашій родині відносяться до борщу по-особливому. У нас головним правилом в родині – це вміти готувати борщ. Пам'ятаю, прабабуся казала про те, що дідусь не хотів з нею одружуватися, поки вона не приготує йому смачний борщ. І тільки коли вона його приготувала, він освічився їй. Борщ – не борщ без м'яса, говорить Яна. Ціни на нього та овочі дівчина майже не знає. Бабуся частенько передає гостинці з села. Ідеальний борщ для мене – це обов'язково з м'ясом. Обов'язково повинен бути хоча б один маленький шматочок якогось м'яса. От зараз з цінами нашими трошки складно це, звичайно, але нам щастить, що бабуся з села передає і трошки виходить зекономити. Гостинці з села – це добре, але не кожному щастить їх отримати. А борщу то хочеться. То в яку ж ціну стане зварити справжній український борщ? Та ще й з м'ясом. Попитаємо ціни на ринку. 15 Орізуна, Белоруса, бурячок 15, морква грязна 15, мита 22, цибулька теж 15, помідорки 35, 18, капусточка 13 гривень. Ціни на м'ясо та сало давно не піднімали, навпаки, трішки знизили, говорять продавці. За кілограм свинини просять від 180 гривень, але покупців це не манить, беруть менше, ніж раніше. З весною, з зимою то сало подешевіло дуже набагато. М'ясо воно так і держиться в цьому, ну, в цій ціновій діапазоні. Ходять, беруть, наприклад, там грам 600, пів кіла. Дніпряни з продавцями не згодні. Кажуть, ціни кусаються. Кусаються, трошки кусаються. Ну, поки працюють, то можна ще кое-як. А якщо буде пенсія, то тяжело буде. Одна пенсія. Для пенсіонерів кусаються. Тому що ми вже одна пенсія, ніде нічого не дорогого, ищем дещо подешевле. Якщо дешевле в АТБ, беру в АТБ. Якщо дешевле на базарі беру. Так же саме м'ясо я не беру, я косточки беру для борща. Порівняти ціни з супермаркетом вирішили й ми. В супермаркет кілограм моркви та буряка коштують однаково, майже 10 гривень. А цибуля – 11. Неможливо зварити борщ без капусти. Зараз вона 8 гривень. Також потрібна картопля, яка по 11, та томати 17 невеличкі та 27 більші. Команда відкритого разом із Яною приготували 3 літри борщу. Якби всі продукти купували, то обійшовся він нам приблизно у 120 гривень. З осені можливе підняття цін, кажуть продавці. Але українців це не лякає. Від головної страви відмовлятися не збираються. Дніпряни запевняють, борщ готували і далі готуватимуть. І майбутні покоління не забудуть навчити. Буду обов'язково вчити свою донечку готувати в майбутньому. Антоніна Чуйко, Ілля Кононов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.